окупації перебували фактично всі учні, всі вчителі. То в мене був 11 клас тоді, ми знаходилися на зв'язку. Вони говорили про свої переживання, про страхи, адже дехто з дітей, вони жили над дорогою, власне кажучи, якою їздила російська техніка, вони чули цей гуркіт, вони чули вибухи. Були випадки, коли ми тільки спустилися до підвалу, ті, хто ще не встиг спуститися, вони чули, як над школою пролітають ракети, тому захід, який направлений на те, щоб нас розвантажити, дати нам відповіді на питання, як себе заспокоювати, він є актуальним, я вважаю. Дитяча психіка, вона доволі адаптивна, але, звичайно, що наслідки окупації, наслідки воєнних дій, постійні повітряні тривоги, вони не можуть не сказуватись на емоційному та психологічному стані дітей. Тому дуже важливо надавати професійну психологічну підтримку, бути уважними. Це стосується і вчителів, і батьків. Ми обговорювали тему токсичних стосунків. Ми описували, що входить в токсичні стосунки, як їх можна виявити, розпізнати. Я вважаю, що це дуже потрібно, особливо в наш час. Вчителі зачасту потребують консультацій, як реагувати на ситуації булінгу. Найчастіше до нас звертаються батьки, які мають такі доволі складні стосунки з дітьми-підлітками. Ми дуже пишаємося, коли до нас звертаються батьки. Нормально просити про допомогу, нормально отримувати консультацію. В переважній більшості ці звернення стосуються підтримки ментального здоров'я. Тобто, коли діти розповідають про те, що відчувають себе самотніми, що їм складно адаптуватися, що їм важко переживати втрату, доволі велика кількість звернень по самопошкодженням. Тобто, коли діти завдають собі фізичного болю для того, аби пережити такий емоційний, душевний біль.